Всім доброго дня. Сьогодні 13 жовтня. Хочу показати вам малина полка. Ось. Готовим до відправки. Декілька кущиків. Кожен корінчик замотуємо поліетиленовим пакетом подвійним, для того, щоб зберігалася влага краще при доставці, щоб він краще доїхав. Ось. Ось на осінь вона такого має зросту цей кущ. На деяких кущах ще є навіть ягода. Літо було доволі посушливе, поливати не було можливості, тому на сьогоднішній день сама ягода є не на всіх кущах, більшість, звичайно, засохла. Але при хорошому поливі, якщо є капельний полив, то звичайно буде гарна ягода навіть до самих морозів, як наприклад на цьому кущові. Була гарна влага, попадала влага і ось така малинка такого розміру. Всім дякую за перегляд. Якщо вас цікавить питання з приводу придбання, звертайтесь, пишіть в коментарях до цього відео.